До уваги усіх водіїв. У п'ятницю 13-го, ну так співпало, перекриють одну з найжвавіших вулиць у нашому місті – проспект Небесної Сотні. Але не варто відразу лякатися. Перекрити збираються не всю частину, а точніше перехрестя з вулицею Шкільний аеродром. На цій ділянці планують зробити повну реконструкцію заміною трамвайних колій. За підсумком, тут повинна збільшитися пропускна здатність. Оскільки трамвайні колії на сьогоднішній день там знаходяться в незадовільному стані, неможливо виконати ремонт проїзної частини та й транспорт на цьому перехресті пригальмовує, і тому на кожен там дозволений сигнал світофору проїжджає невелика кількість транспорту та створюються затори. Реконструкція буде проходити у два етапи, приблизно по півтора місяці на кожний. На цей час і буде перекриватись по черзі одна зі смуг. Почну зі смуги, на яку йде потік з вулиці Інглезі. Ми спеціально, исходя из той практики, которую, в общем-то, мы уже пробировали в прошлом году, в позапрошлом, делаем перекрытие в пятницу для того, чтобы, скажем так, менее болезненно эти изменения сказались на водителях, и кроме того, для того, чтобы в выходные все-таки уже появилось понимание того, как организована схема движения. Що стосується змін в маршрутах міськелектротранспорту, то тут все просто. 13-й трамвай ходити не буде, а 12-й тролейбус на період реконструкції направлять по Корольова і Інглезі, а потім по маршруту. До речі, технологія, по якій буде виконуватися ремонт трамвайного полотна, вже застосувалася на перехресті вулиць М'ясоїдівська і Прохоровська. Ця технологія дає зменшити строки виконання робіт, ця технологія дозволить експлуатувати ці трамвайні колії більше часу, ніж традиційні технології, і ця технологія виконання трамвайних рейок є більш ремонтопридатною, ніж інші. Ну і звичайно, попри капітальний ремонт трамвайних рійок та самого перехрестя, оновлять і тротуар, встановлять тактильні плитки та пандуси. От тільки це варто очікувати вже наприкінці другого етапу капремонту. Завершити всі роботи планують до червня місяця.